Ось це спорткомплекс при Чигиринській школі номер 1. Будувати його розпочали у квітні 2018-го. Останні півтора року роботи призупинені, розповідає директорка Тетяна Мирошніченко. Будівництво йшло дуже швидко, ми взагалі дуже раділи, але потім десь півтора року тому назад все це будівництво почало не вестися. Раніше спортзал у школі був у цій кімнаті. Після ремонту у 2018-му тут облаштували актову залу. Школа на той час вона просідала, є тріщини багато по цьому, по самій будівлі, тому, звичайно, що експлуатувати на другому поверсі спортивний зал, звичайно, неможливо. Коли дозволяє погода, то уроки фізкультури проводять на спортмайданчику біля школи, розповідає 11-класниця Маргарита Кривошея. Приходить зима, коли вже похолодало, ми йдемо до місцевого будинку культури. У нас там є зал боксу і ми займаємося там. Ми дуже чекаємо на власний спортзал, так як 4 роки ходить до залу боксу за квартал у будь-яку погоду, для нас це дуже важко. Школяр Сергій Щербань бере участь у районних змаганнях із волейболу. Хлопець каже, теж чекає на спорткомплекс. На жаль, за те, що у нас немає спортзалу, ми займаємо далеко не перші місця. Ми вже випускний клас і нам дуже хотілося б провести хоча б пару уроків в ньому. Сергій Чередніченко Чигиринську райдержадміністрацію очолює з січня 2020-го. Говорить, спорткомплекс припинили будувати, бо сектор освіти за попереднього очільника не затвердив нову проектно-кошторисну документацію. Кошти завершились у 2018-му, і вже в 2019-му повинні вони були вирішити питання стосовно коригування проєктно-кошторисної документації. Зазначу, що до жовтня місяця 9 місяців тривали перемовини. Я не розумію їх суть і мету. В кінці 2019 року відділ освіти, сектор, який перейменувався, отримав начебто відкориговану проєктно-кошторисну документацію, але вона не відповідала тим вимогам технічного завдання, яке свого часу сам же сектор освіти і ставив до проєктно-кошторисної організації. Тендер на будівництво спорткомплексу у 2017-му виграло приватне підприємство «Сферапласт». Вартість робіт – 9 мільйонів 250 тисяч гривень. За юридичною адресою організації така компанія не перебуває, повідомив співвласник відповідного приміщення Максим Булатецький. Перший раз чую про таке підприємство. Такого підприємства тут ніколи не було і не знаходило. І не орендувало приміщення в цьому будинку. Директорка підприємства від коментарів відмовилася. Чому будівництво припинено? Я ще раз відповідаю, що я зараз зайнята, розмовляти з вами не можу. Прокуратурою Черкаської області здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом можливої розтрати коштів бюджетних, виділених на будівництво одного з закладів освіти в районі Черкаської області. Відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, досудове розслідування проводиться впродовж 2 місяців і може бути продовжено в порядку і на підставах, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.